Таке собі звільнення книг через передачу їх незнайомцям – дуже популярне європейське хобі. Дніпро задніх не пасе. У місті існує декілька локацій, де люди можуть залишити свої прочитані книжки незнайомим. Ось одна із них. Та порожня поличка – скоріше рідкість. Місць для звільнення книжок у Дніпрі повно, починаючи від ініціатив окремих кав'ярень, закінчуючи обласними структурами. Подібний читальний куточок є в Дніпропетровській облдержадміністрації. А днями місце для буккросингу відкрили і в Управлінні захисту економіки області. Знаковим місцем поціновувачів книжок можна назвати проект «Читальна арка» на Катеринославському бульварі. Зараз книжок там немає також, однак сезон буккросингу розпочнеться навесні. Окрім простого обміну, біля арт-об'єкту волонтери часто густо збирають однодумців і проводять для них різноманітні акції. Як кажуть автори читальної арки, її головна мета – спонукати дніпровців до відкритості і довіри, а також показати місту сучасну архітектуру. Книга в цьому разі виступає в якості корисного інструменту. Це дуже добре, це популяризація літератури. Люди діляться своїм добутком, те, що в них є. Хочуть поділитися цінностями. Ми неоднократно самі ложимо туди літературу. І все-таки знають щось нове. Так і треба. По всіх містах і не в одному місті тут. По всьому Дніпрі такі кілька штук, так. Це така як культурний заклад, вважається. Чтення розвиває воображення, в першу чергу. Я читаю достатньо узкоспеціалізовану літературу, не знаю, як к этому отнесутся люди, которым, я так сказать, оставлю эту книгу, но, в принципе, вполне положительно. Залишити прочитані книжки також можна і біля музею українського живопису. Попри сніг та холод, полички тут майже повні. Вірусом буккросингу музей заразився рік тому. Представниця закладу Ірина Скосарь каже, книжки користуються попитом. Біля музею виставляють переважно літературу українською. Таким чином популяризують не тільки читання, а й рідну мову. У нас література українською мовою, тому що ми вважаємо, що російськомовна аудиторія Дніпропетровська потребує якось розвитку в цьому напрямку. Ми навіть не прибираємо, коли морози, трошки припорошує, можливо, снігом, але література, вона вічна, вона не псується. Я думаю, ми чекаємо наших друзів і всіх любителів літератури, можливо, краще розібрати по домівках, щоб вона тут не мерзла. Якщо ви бажаєте читати нове та ділитися з іншими людьми улюбленими книгами, в'їдьте до буккросингових поличок. Паперові друзі вас зачекалися. Аліна Цибульник, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.